Всім привіт! На початку вересня компанія Motorola представила всьому світу свою нову модель смартфона Moto E7 Plus. І ось початок жовтня розпочались продажі в Україні. Одним з перших почав продавати цей смартфон магазин Розетка. Ціна на даний момент його 4000 гривень. Він належить до класу бюджетних смартфонів. Продається в двох кольорах, це синій і бронзовий. Давайте зараз його розпакуємо, подивимося комплектацію і поступово будемо розбиратися з його характеристиками. Коробочка опломбована з завода, її ніхто не відкривав ні в магазині, ні я. Тому будемо робити разом з вами. Одразу нас зустрічає сам смартфон. В комплекті кілограм макулатури, яку зазвичай ніхто ніколи не читає. Скрепочка для витягування лотка сім-карт. Кабель і зарядочка. Для любителів музики наушники сюди не поклали, тому їх доведеться докупляти окремо. Сам смартфон чималеньких розмірів, а саме 165 мм на 75 і має товщину 9,2 мм. Вага 200 грамів. Виконаний із пластику. Спасибо виробникові, що це не глянець, тому що на глянцю постійно залишаються відбитки пальців. Тут у нас таке матове покриття. Колір із світлого плавний переход у темний. Всю передню частину смартфона займає 6,5 дюймовий дисплей, зверху динамічок і фронтальна камера на 8 мегапікселів. З лівої сторони у нас лоток під сім-карти і карти пам'яті. Тут використовується гібридний лоточок, а саме ви можете поставити одну сімочку і карту пам'яті, або дві сім-карти формата Nano SIM. Смартфон підтримує мережі 2G, 3G, 4G. Зверху у нас роз'єм під наушники. З правої сторони кнопочка вмикання, качелька регулювання гучності і окрема кнопочка для Google Асистент. Що воно таке і навіщо воно тут потрібне, будемо розбиратися, коли вімкнемо смартфон. Ззаді у нас під фірмовим логотипом Motorola знаходиться сканер відбитка пальців і модуль подвійної камери. 48 мегапікселів, 2 мегапікселя і LED-спалах. І в нижній частині мікрофон, динамік і, як би не дивно це звучало, роз'єм microUSB. Хоча зараз усі виробники переходять на Type-C, схоже, Motorola це не поспішає робити. Також під задньою кришечкою розташований акумулятор на 5000 мАч. Ну що ж, а зараз знімаємо транспортировочну захисну плівочку. Будемо сподіватися, що за місяць смартфон не розрядився. І пробуємо його вмикати. Hello, Moto. Зараз йдуть попередні настроєчки. Вибираємо мову українська. Вводимо дані своєї Wi-Fi мережі. На даний момент смартфон розпочинає пошук всіх наявних оновлень, якщо вони є. Коли він їх встановить, ми продовжимо і будемо розбиратися з його характеристиками.
Ну що ж, телефон обновив своє програмне забезпечення і ми можемо спокійно продовжити його відеоогляд. Як я вже говорив, дисплей тут 6,5 дюймів, IPS-матриця, має чудові кути огляду, з цим жодних проблем, досить яскраві кольори, розмір дисплея HD+, роздільна здатність 1600 на 720 пікселів, щільність пікселів 280 dpi. Процесор стоїть у нас 64-бітний 8-ядерний Qualcomm Snapdragon 460, частота роботи процесора 1,8 ГГц. Графічний процесор у нас Adreno 610. Не забуваємо, що це бюджетний телефон, тому сучасні ігри на високих або на ультраналаштуваннях, звичайно, він не витягне, але на середніх 100% всі вони підуть. Операційна система Android 10. Оперативної пам'яті у нас 4 ГБ, вбудованої пам'яті 64 ГБ. Її можна розширити за допомогою карт пам'яті формату microSD до 512 ГБ. Окремо би хотілося сказати про камеру. Як заявляє виробник, розмір задньої камери 48 Мп. Це дійсно так, тобто модуль камери має 48 Мп, але на виході ви отримуєте максимум 12 Мп. Якщо ми подивимося в налаштуваннях, при співвідношенні сторін 4 до 3 розмір фотографії 12 Мп. При співвідношенні 16 до 9 9 і 20 до 9 7,2. Претензій до якості фото немає. Фото просто чудової якості, з відмінною деталізацією, передачею кольорів. Всі фото зроблені на автоматичних налаштуваннях. Для прикладу я також зробив два фотознімка різними телефонами в темноті. Як ми бачимо, камера E7 завдяки своєму 48 мегапіксельному модулю без спалаху, без вімкнення нічного режиму. Досить гарно витягує кольори, все прекрасно видно в порівнянні з камерами інших смартфонів. Відео пишеться в форматі Full HD 60 кадрів на секунду. Тут також претензій немає. Автофокус працьовує досить швидко. Відповідно, якість зображення чудова. Функція Google Assistant, кнопочку якої вивели на праву бокову панель, це голосовий помічник, щось на зразок Аліси. На мій погляд, цю кнопочку невдало розмістили тут, тому що її досить часто путаєш із качелькою регулювання гучності. Її варто було б зробити на лівій боковій панелі. По роботі голосового помічника питань немає, все працює. На мій погляд, він зроблений для суперлінивих людей. Для тих, кому ліньки лазити в налаштуваннях. Для прикладу, вам потрібно поставити будильничок, щоб не шукати будильник, налаштування, ви просто тиснете кнопочку голосового помічника. Разбуди меня в 6 утра. Готово. Ваш будильник установлен на завтра на 6 часов. І все, будильник установлений. І ви можете спокійно собі спати. Тепер давайте запустимо тест Antutu. До речі, якщо ви не в курсі, то з Play Market цей додаток уже видалений. Якщо ви в пошуку вб'єте Antutu PitchMark, то ви його тут не знайдете. Офіційне пояснення Google, що він збирає приватну інформацію з телефонів. Тому я скачував Antutu із офіційного сайта. Якщо ви подивитеся на інформацію про мій телефон, як видно, задня камера 12,1 Мп, саме те, що я й говорив. Тобто сенсор на камері має 48 Мп, а по факту на виході ми маємо 12 Мп. Добре, запускаємо тест. Почекаємо, поки він закінчиться, і подивимося результати. Ну що ж, результати тесту: 142 770 попугайчиків. При бажанні ми можемо підвантажити рейтинг. Але я думаю, що ми не попали навіть в топ-100, тому що
Тому що це не топовий телефон. А ні, як не дивно, ми на 97 місці. Ми обігнали Redmi 7, Huawei P20, Galaxy A10, A5. Ну що ж, досить непогано як для бюджетника. Я скачав одну із топових ігор. Зараз подивимося, як вона піде на високих налаштуваннях і на середніх. Це Asphalt 9. Так, де тут у нас налаштування зразу? Так, налаштування. На даний момент у нас виставлена висока якість зображення. Ну, на високому це точно воно не піде. Буде підтормажувати, попробуємо потім на середніх налаштуваннях. Але, як не дивно, навіть на високих налаштуваннях вона йде досить плавно, але є невеличкі зависання, ну зовсім невеличкі, навіть вони непомітні. Тому ми зараз зробимо середнє налаштування. Стандарт. Зараз перезапускаємо ігру. Якщо ігра пішла на високих налаштуваннях, але з невеличкими підвисаннями, зовсім невеличкими, то на стандартних, то взагалі будь-яка ігра на цьому телефоні піде на ура. Ну що ж, як ми бачимо, зараз були стандартні налаштування, тобто середні.
І гра з ними йде без проблем. І коротенький підсумок. За ціну в 4300 гривень, за який він продається в Україні, ви отримаєте просто чудовий телефон з гарним IPS-екраном, з великою батареєю на 5000 мАч. Камери тут взагалі просто бомбезні. Ігри на цьому смартфоні практично підуть будь-яка на середніх налаштуваннях, це 100%. Деякі ігри підуть на високих або на ультра. Із мінусів, на мій погляд, їх тут два. Це невдале розміщення кнопочки виклику голосового помічника. Її варто було б зробити на лівій боковій грані окремо, тому що її досить часто путаєш з качелькою регулювання гучності. Також це гібридний лоток для SIM і microSD. Незважаючи на те, що тут 64 ГБ вбудованої пам'яті, відео камерами знімається в розміром Full HD 60 кадрів в секунду. Це приблизно займе 30 секунд відео 100 МБ. Тому 64 ГБ умруть у вас досить швидко. І без додаткової пам'яті вам не обійтися. Тому вам доведеться вибирати або ставити дві сімки, або карту пам'яті і одну сім. Звичайно, можна купити адаптер спеціальний, ціна його 30-40 гривень. Але тут буде виступати шлейф із додатковою сімкою. Для тих, хто носить смартфон у силіконовому чехлі, це не проблема, він буде захований. А для тих, хто любить носити смартфони без чохлів, це буде досить великою проблемою. Їм доведеться вибирати, що ставить або додаткову сімку, або карту пам'яті. Телефон рекомендую для покупок, не пожалкуєте. Має відмінні характеристики за адекватну ціну. Якщо вилізуть якісь косячки або недоліки, я відпишусь під відео. Ви також не забувайте за коментарі. На цьому все. І до зустрічі на моєму каналі.